Зруйнували сімейний будинок на 3 під'їзди та 244 квартири, що на вулиці Соборній, 275, вже 10 років, як має ОСББ. За час роботи вдалося досягти чимало, розповідає нинішня голова правління ОСББ Прометей Зіна Кузнєцова. Оновили електрику, зробили ремонти у під'їздах. Ми за ці роки повністю зробили модернізацію ліфтів. Тобто в нас вже 3 під'їзди і 3 нових сучасних ліфта. Я спонукала людей зробити ремонт у під'їздах. І вони одночасно зробили ремонт у під'їздах. Так само того року ми осилили 2 великі проєкти. Це заміну ліфта плюс по тепловому кредиту ми зробили тепловий регулятор. Чи не найбільшою проблемою мешканців була відсутність ліфтів у 2 під'їздах. Сім'я пані Світлани проживає у будинку понад 30 років на 9-му поверсі. І дуже незручно було щодня по декілька разів ходити пішки. Що саме головне для мене, то це ліфт зробили, хоч вони раніше його зробили, були капітальний ремонт, теж було велике попереднього директора, голови ОСББ. Але зараз то вже такий безшумний, хороший, надіюсь, люди його не поламають. А ось Оксана Гроші з донькою проживає у будинку відносно недавно, 4 роки, але також вже відчула зміни. Заходиш в під'їзд, було трохи не прибрано, не з часом. Наш голова ОСББ домігся того, щоб у нас був певний порядок, щоб і під'їзди поробили, ремонти поробили, ліфти. У нас під'їзди дуже гарні малюнки, наша мешканка розмалювала їх сама. Також у будинку є нежитлові приміщення, які не включені у реєстр опалення. І під час опалювального періоду за тепло цих площ доводиться сплачувати мешканцям. Після звернення до суду було встановлено, що жодне нежитлове приміщення від опалення не відключалося. Проте від цього ситуація не змінилась. Коли в 17-му році нам ставили безкоштовний лічильник обліку, ми почали виясняти, а робити обстеження, і виясняти, кого які площі. Виявляється, що 1000 квадратів нежитлових приміщень чомусь не включили в реєстр опалення. Цього року планують скористатись муніципальною програмою для вирішення проблеми із дахом у першому та другому під'їздах, адже виявили, що він протікає і його потрібно повністю замінити. Анастасія Шепетюк, Богдан Котнюк, випуск новин.